Вилучили вже 7-му дитину. У Чернівцях жінка виховувала немовля в неналежних умовах. У ніч на середу до дитячої міської лікарні привезли 3-місячного хлопчика. Лікарям на огляд його передали представники служби у справах дітей та правоохоронці. Соцпрацівники кажуть, на виклик виїхали вночі. У квартирі зустріли кілька людей. Вони були у стані алкогольного сп'яніння. Мама також дитини, це 3-місячний хлопчик, перебувала в стані алкогольного сп'яніння і дійсно та обстановка, яка була в помешканні, вона свідчила про те, що дитині там перебувати надалі небезпечно. Ця мама нам, як виявилось, відома. Ще десь, це був 15-й рік, у неї було забрано 5 дітей, також за неналежне виховання. Також трошки пізніше після того мама народила дитину, у неї була маленька новонароджена дитина. І вона переїхала з нею в район, там дитина також службами була в неї забрана. 3-місячного хлопчика, якого забрали від матері, звуть Давидом. Нині він у турботливих руках лікарів дитячої міської лікарні. Тут кажуть, хлопчик почуває себе добре, надалі йому проведуть огляди вузькі спеціалісти. Власне, розвиток дитини непоганий, вазі набирає добре, всі органи і тканини в нормі. Аналізи клінічні, які ми встигли вже зробити, вони також нормальні. Але служба у справах дітей вилучила цю дитину як з потенційно небезпечних для життя та здоров'я умов. Медики додають, це далеко не перший випадок. Лише минулого року до цього медзакладу передали 22 дитини, яких вилучили з сім'ї. Іноді до них приходять батьки. Були такі випадки. Правда, ніколи не бачила, щоб батьки прийшли на другий чи третій день. Зазвичай вони приходять через 5, через 7 днів. Які причини, я не можу сказати. 3-місячний Давид поки що не має статусу. Його подальша доля залежатиме від поведінки матері. В цьому випадку я не можу передбачати, не можу робити припущення, але виходячи з того, що я вже вам розказала про те, як вона виховувала тих дітей, яких народила раніше, то, скоріше за все, дитина буде, я сподіваюся, в кращих умовах і в хорошій сім'ї. Та випадки бувають різні. Не всі так байдуже ставляться до власних нащадків. Днями до міської лікарні потрапило ще 6 дітей з однієї сім'ї. Їхні батьки з першого дня поруч. До медзакладу малеча поступила з матір'ю, розповідає чергова лікарка. Мама була і сьогодні, вони кажуть, що у них якісь є питання, може вони в соцслужбу ходять, може лад дома наводять, це я вже не знаю, але батьки з ними або вдвох бувають, або якась мама, або хтось один із батьків, але вони їх не залишають, вони з дітьми у відділенні. Наймолодшій дитині 8 місяців, найстаршій 5 років. У дітей інфекційне ураження органів дихання, тож поки отримують відповідне лікування. Медики зауважують, малеча дуже слухняна та чемна. Люблять показати себе, даються на огляд, люблять лікуватись. Ну, достатньо вгодовані, я б не сказала, що вони там якісь зневоднені, чи якісь там не все ще їдять, перебирають. Дітей лікуємо за кошт лікарні, отримують все необхідне. Це є антибіотики, спомагательне лікування, це інгаляції. Ну, всіми ліками і харчуванням діти забезпечені. Їх поставили на додаткове харчування. Вони отримують двоє з діток 8 місяців і рік і 7 місяців суміш. У службі в справах дітей наголошують, історія кожної родини унікальна. Іноді батьки справді опиняються у скрутному становищі. Тому їм надають певний термін, за який вони можуть докласти зусиль, розв'язати свої проблеми, влаштуватися на роботу і змінити спосіб життя. За таких умов дітей повертають у сім'ю, аби малеча була поруч з найріднішими. Щоб діти не потрапляли одразу до інтернатів, чиновники закликають бажаючих створювати патронатні сім'ї, яких наразі дуже не вистачає. Олена Кричко, Діана Чігак. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.